скажіть хоча б, у якому столітті жив, творив Петро творив? Конашевич Сагайдачний? Це кінець 1500-х, початок 1600-х. Якщо я не помиляюся, морські походи в нього були в 1621-му. Ні, помиляюся? В 1620-х. Окей, але яке це століття? А! Мова про це! Саме це я мав на увазі, коли спитав, в якому столітті. Це 17 століття, правильно? Якщо 1600-ті роки, це 17 століття. Це 17 століття, я вже не буду питати до нашої ери чи нашої ери. Ну що ж, я бачу, що... Ні, вже спитайте! Нашої ери!